А у Києві вшанували легендарного футболіста і тренера Валерія Лобановського. Сьогодні йому виповнився б 81 рік. Саме під його керівництвом київське «Динамо» неодноразово ставало чемпіоном СРСР, а пізніше і України. Крім того, кияни двічі перемагали в Кубку Кубків та Суперкубку УЄФА. Більше розповість Богдан Вербицький. Нервові похитування на тренерській лаві та експресивні поради футболістам. Як символ перемоги – піднятий догори кулак. Это человек, который в свое время сделал огромный вклад в развитие футбола. Легендарному футболісту, тренеру київського «Динамо» Валерію Лобановському сьогодні виповнилося б 81. Саме під його керівництвом динамівці стали восьмиразовими чемпіонами СРСР. 6 разів вигравали Кубок Радянського Союзу, а також 5 разів ставали чемпіонами України. Столичний клуб досягнув великих результатів і на міжнародній арені. Двічі завоювали Кубок Кубків, а в 75-му вибороли Суперкубок УЄФА. Вшанувати пам'ять Валерія Лобановського прийшли його підопічні. Тодішній півзахисник «Динамо» Вадим Євтушенко згадує. Тренера вітали скромно. Не було каких-то пиршеств, тим більше, що вже 6 января ми в то время вже працювали на повну, ми десь 3-4 января вже приступали к роботі і вже в парку, там, де Верховна Рада, ми вже там кроси накручували. Я вважаю, що його наработки сьогодні несколько подзабыты. Многие молодые болельщики считают, что это футбол прошлого, будущего. Но я считаю, что этот футбол актуален сегодня. Про методики Лобановського у футбольному світі ходять легенди. Головні акценти – фізична підготовка футболістів та індивідуальна тактика під кожного суперника. Поразки ж Лобановський сприймав болюче, але з розумінням. Ну, во-первых, мы не так много проигрывали, это раз. Если были какие-то, то они были случайными. Он рассматривал их как просто это случай. Но все матчи нельзя побеждать. Листопад 99-го. Підготовка киян до товариського матчу з Міланом. Шевченко тоді вже грав за червоно-чорних, однак на тренуванні киян все-таки завітав. Разом із колишнім наставником обговорили навантаження на тренуваннях. Шевченко зізнається, тренувальний процес йому дається легко. Все через динамівську школу Лобановського. Однак тренування в Мілані витримували не всі. Хосе Марі, коли приїхав, він рази 3 уходив, чуть ли сознання не теряв. Непонятно. 8 по 60, він сознання теряє? Да. Вшанували пам'ять Лобановського біля стадіону «Динамо». До пам'ятника українському тренерові прийшли вболівальники та учні Динамівської футбольної академії імені Валерія Лобановського. Це людина, яка заслуговує того, щоб його поважали та пам'ятали завжди. Він виграв 2 рази Кубок Кубків, там він виграв у Баварії та завоював суперкубок. Ще вони доходили у лізі чемпіонів до чвертьфіналу, до півфіналу. Грали теж з Баварією, з Барселони. 100 тисяч людей на стадіоні, коли вдома дивилися також по телебаченню. Це на все життя. Ці поєдинки пам'ятає Віталій. Чоловік уболіває за «Динамо» ще з 90-х. Щороку, 6 січня, разом із друзями він приходить із квітами сюди, до пам'ятника Лобановського. Це епоха, це буде передаватися покоління в покоління. Сьогодні дуже багато було дітей. Всі знають, хто такий Валерій Васильович Лобановський. На думку Віталія, легендарний наставник «Динамо» назавжди залишиться в серцях уболівальників столичного клубу. Лобановський за порядок, за порядочність, за те, щоб реалізовувати от ту ідею, ту направлення, значить, в житті. Богдан Вербицький, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».